кажуть, що під Новий рік все, що не забажається, все відбудеться завжди. Все завжди збувається. З Новим роком! Вітаємо всіх українських жінок, українських дівчат, українських хлопців. Всіх тих, хто зараз далеко за межами України, особливо нашу діаспору, тому що вони хай далеко, але вони так сумують за рідною Україною. Всіх вітаємо з наступаючим 2017 роком, з Різдвом Христовим. Нехай все, про що ми мовчимо, нехай збудеться в наступному році. Доброго дня всім! Передноворічний настрій. Я бажаю всім щасливого Нового року. Зустріти його з радістю, з веселістю. Звичайно, у нас ще поки не дуже все добре, не дуже все весело, але хочеться, щоб був мир на Україні. Всім бажаємо в новому році тільки всього самого-самого найкращого. Веселих свят, Різдва Христового і всім щасливого Нового року. Привіт! Людині так треба мало для щастя, але так багато, щоб зрозуміти це. Тож побажаю вам в новому році зрозуміти, що вам треба для щастя в цьому 2017-му. Па-па! Ну що ж, прийшов час вітати наших бучачан з новим 2017 роком. Дай Бог вам всім здоров'я, тепла, радості, удім. Також у цю ніч, у цей Новий рік потрібно нам згадати і тих людей, які сьогодні є в окопах. Давайте їх поздоровимо також з Новим роком. Побажаємо їм, щоб вони якомога швидше вернулися додому і щоб разом з нами зустрічали також Новий рік. З Новим роком всіх! З прийдешнім Новим роком, дорогих земляків, бучачан, хлопців, які стоять за оборону нашої країни, України. Також всіх заробітчан, бучачан, які за межами України. Щоб прийдешній рік всім приніс благополуччя в сім'ї, миру в нашу державу і всього самого найкращого. З прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, вітаємо бучачан, а також заробітчан. Найперше вітаємо тих хлопців, які є на сході України, які воюють за нашу державу. Друге, вітаємо тих людей, які приносять і заробляють гроші в Україну. З Новим роком та Різдвом Христовим! Вітаємо усіх з наступаючим Новим роком. В Новому році бажаємо здійснення всіх мрій, всього задуманого і головне бути всім здоровим. Всього найкращого, щоб все у вас збувалося тільки в позитивному напрямку і всі хороші моменти були тільки на вашій стороні. Вітаю всіх своїх друзів з наступаючим Новим роком! Вітаю Україну з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб не було війни, миру, достатку, здоров'я. Всього самого. Щиро сердечно вітаю всіх бучачан, свою сім'ю безпосередньо. Хочу привітати свою маму, яка знаходиться за кордоном. Ну і всіх хлопців, які служать за нашу Україну, за нас. Побажати всім міцного-приміцного здоров'я, від людей добра, від сонця тепла, від землі багатства. А від мене і моєї сім'ї Божого благословення на многі літа. Нехай цей рік принесе нам удачу, щастя, ну і мирного неба всім наступаючим Новим роком. Ку-ку-ріку! Шановні бучачани, мені дуже приємно всіх привітати з Новим роком і щоб були всі здорові, щасливі. Решта ми якось розберемося. Добре? Все. Всіх благ. Доброго дня. Вітаю всіх бучачан. Випадково попадаю в кінокамеру і з великим задоволенням роблю це. Якщо це буде прийнято для населення нашого міста, щастя, здоров'я, любові, кохання, всього самого доброго. Привіт. Так, вітаю всіх з Новим роком. Хочу побажати всім щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб були всі веселі, щоб були всі багаті. Свою сім'ю хочу привітати з Новим роком, побажати їм всього найкращого, щоб вони теж були в мене здорові, веселі, життєрадісні, благополуччя їм і всього-всього найкращого. І ще хочу побажати, щоб на Україні був мир і злагода, і всього-всього найкращого. Хочу привітати всіх бучачан з Новим роком, побажати у новому 2017 році багато щастя, радості,
щоб всі ваші заповітні мрії збулися і щоб все найкраще, що ви собі придумаєте, обов'язково збулося в 2017 році. З Новим роком! Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Хочу побажати всього найкращого, щастя, здоров'я, миру в країні, щоб у вас був чіткий тайм-менеджмент, щоб ви всюди встигали і щоб все у вас було добре. Отож, друзі, сьогодні останній день у 2016 році. Я хочу вас привітати з новим 2017 роком і побажати у цьому році вам зробити всі ваші вчинки, які ви хотіли зробити в 2016-му, завершити все, що ви хотіли, щоб у вас були всі мрії, бажання і всього вам найкращого. Будьте завжди на позитиві і усміхайтеся. З Новим роком! Вітаємо вас! Вітаю, щастя, здоров'я всіх, Божого благословення і ласки, щоб ми в новому році жили краще, як попередньому. Святом, з Новим роком, щастя, добра, благополуччя вам і всій вашій родині. Хочу привітати всіх своїх ближніх, всіх своїх родичів, знайомих з наступаючим Новим роком. Хочу побажати їм в наступному році щастя, здоров'я, кохання, успіхів у всіх починаннях, щоб всі негаразди залишилися в минулому році. Всього самого найкращого. Ура! Значить, що поздоровлення з Новим роком, з Днем Півня, але Півня радісно, а не гостро на дзьоб, щоб не дзьобнуло ловко в одне місце і потім було зле. Саме ліпше, хай він зобі приносить здоров'я, гроші і удачу. Обов'язательно. З Новим роком! Вітаю своїх друзів з Новим роком через інтернет. Бажаємо щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій, всього найкращого. І з Новим роком. І з Новим роком. Прийдеш до вас. Залишайте в минулому році весь негатив, все погане. І в 2017-й беріть з собою тільки найкраще. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю миру, злагоди та щастя в кожній родині. Бачили в інтернеті? Кого? Ви знімаєте. А ті ззаду підходять двоє, такі, ну, десь мого віку приблизно. Ті люди знімаються, то її махає рукою. З Новим роком! А кого? Все. Що говорити? Вітаю вас з Новим роком для... Ні, давайте ще раз. Вітаю вас з Новим роком для... Почалося. Ти не то, стрій.